Мої щирі вітання усім глядачам Вінницького державного телебачення. Телепроект «Лінія здоров'я» запрошує вас до медичної телерозмови. Із задоволенням представляю гостю студії Ольга Степанівна Яблонь, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри педіатрії номер 1 Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. Вітаю вас, Ольга Степанівна, в нашій студії. Недаремно сьогодні наше медичне телеспілкування, адже саме в листопаді 17-го відзначається Всесвітній день недоношених дітей. Так. Сьогодні в суспільстві визначена більш толерантна назва – діти передчасно народжені. Щорічно близько 15 мільйонів дітей народжуються передчасно. Близько 1 мільйона з них, за твердженням сухих цифр статистики, на жаль, помирає. Чому ж трапляються передчасні пологи, Оля Степанівна? Чому причина? Передчасні пологи є проблемою у всьому світі. Вона властива країнам, які розвиваються, і країнам з високим економічним розвитком. І це не суто медична проблема. Без сумніву, в першу чергу, здоров'я жінки надто важливе. Для того, щоб виносити здорову дитину, жіночий організм має бути здоровим. Але є ще величезна кількість соціально-біологічних так званих чинників, починаючи від віку, тобто дуже юні мами, і мами, яким уже за 35. І цей вік все збільшується в сторону, і за 40 уже народжують жінки. Це жінки з проблемами в особистому житті, тобто це мами-одиначки, які вдвічі мають більше ризик народити передчасно. Ну, на превеликий жаль, це бідність. Це також чинник, який американці вперше дослідили і показали, що у афроамериканців частіше передчасно народжуються діти, і ми тоді так дивувалися і думали, чому ж це так. Сьогодні ми бачимо те саме. Рівень освіти навіть впливає, тобто частіше це мами, які не здобули вищу освіту. Ну, тобто дуже, дуже цікава проблема. І можна сказати, що ця проблема є мультикомплексною? Звичайно, звичайно. Дуже велика кількість. І генетичні чинники, і інфекції специфічні для перинатального періоду. Тобто це тема окремої лекції. Лікарі-неонатологи так люблять особливо таких діток. Вони їх називають дітки з такою цікавинкою. Вони хотіли раніше за всіх побачити цей світ. Чи правда те, Ольга Степанівна, що передчасно народжені діти мають обов'язково вади фізіологічного і неврологічного характеру? Ні, пані Діна, це абсолютно не так. На щастя. І значна частина недоношених дітей народжується відносно здоровими. Слово «відносно» тут доцільне, оскільки все-таки вони не мають зрілості відповідної. Вони не добули в материнській утробі необхідний термін 40 тижнів, і тому, звичайно, певна ступінь незрілості їм властива. Але проходять кілька тижнів, і вони дозрівають, якщо можна так висловитися, і далі абсолютно живуть, як і доношені дітки. Найбільшою проблемою є діти, які народилися до 32-го тижня вагітності, які мають масу тіла до 1500 і особливо до 1000 грамів. Тобто це діти від 500 до кілограма. Ось ці діти є найбільш проблемними, вони потребують найбільших зусиль і медиків, і потім батьків для того, щоб вони зуміли відновити свою якість життя. Те, що колись ще здавалось неможливим, сьогодні завдяки новітнім технологіям виходжування таких передчасно народжених дітей є нормою в роботі лікарів. У Вінницькому обласному відділенні для недоношених дітей дійсно працюють фахівці з великої літери. Це ті люди в білих халатах, які творять дива. Вони вдихають життя в оцих діток. І яким є воно в подальшому? Це регулярні відвідування обов'язкових вузьких спеціалістів. Це обов'язкове санаторне лікування. Ці дітки вже є у вас на очах і є приклади того, що це повноцінні люди нашого суспільства. Так, звичайно. Але я би почала не з відділення другого етапу, так званого другого етапу виходжування. Ці дітки народжуються сьогодні в спеціальних закладах, які називаються перинатальні центри. В Вінницькій області вже 3 таких перинатальних центри другого рівня створені. Зокрема, це наш центр матері і дитини в місті Вінниці. Тобто всі жінки з загрозою передчасних пологів спрямовуються в цей заклад, і там сконцентровані і фахівці, і апаратура необхідна для того, щоб народити дитину і одразу з перших секунд життя все робити, що потрібно. Далі в нас є чудове відділення інтенсивної терапії новонароджених дітей в обласній дитячій лікарні. І діти, які в районах народжуються, потрапляють в це відділення. І в цих відділеннях, власне, рятують їхнє життя, роблять всі
невідкладні заходи. Потім це вже другий етап, де, власне, дитина стає майже доношеною. Ну і потім проблема велика дуже, що з цими дітками далі. В світі є досвід, коли для таких дітей створюють спеціальні центри, які їх спостерігають. Такі центри для глибоко недоношених дітей. В Україні вже створений проєкт наказу, документу, протоколу, який називається катемнестичним спостереженням. Слово таке, можливо, не дуже зрозуміле, але є анамнез, коли ми пригадуємо, що було, і катамнез, коли ми на перспективу робимо якісь дії, щоб забезпечити здоров'я. Так ось такий документ створений, ми очікуємо буквально ось його підписання нашими керівниками міністерства. І він дасть змогу такі центри створювати при перинатальних центрах або обласних дитячих лікарнях. Скажу вам, що ми, не маючи цього наказу вже більше 10 років, в обласній дитячій лікарні маємо такий кабінет, в якій після виписки приходять дітки, які стають там на облік, які мають доступ абсолютно безкоштовний до всіх фахівців, а в обласній дитячій це 28 вузьких спеціальностей педіатричних. Ось, плюс обстеження, все необхідне. Ну і, звичайно, це контроль розвитку. І допомога, коли цей розвиток виходить за межі, скажімо, нормально. Адже проблема передчасно народжених діток – це не є суто медична проблема, так? Це є соціальна проблема. Якою тут є роль сім'ї, Ольга Степанівна? Ну, сьогодні дуже чітка відповідь на це питання. Якщо раніше в нас були якісь сумніви, то і наш досвід, і світовий досвід свідчить про те, що на етапі виношування до 40 тижнів, коли дитина перебуває в стаціонарі, завдання медиків і головна роль лікарів, медсестер, які забезпечують нормальний розвиток дитини і боротьбу з її хворобами. Однак після виписки абсолютно на перший план виходить роль батьків. Тобто батьки повинні з розумінням і з повною відповідальністю за здоров'я дитини боротися далі за її успіхи, тому що без цього, повірте, наші зусилля медичні можуть бути просто даремними. На першому етапі є величезна роль лікарської допомоги, а наступні сходинки в житті такої дитинки – це те, наскільки батьки вкладають в неї всю силу волі. Тут треба теж повинні готувати. Ну і фінанси, про це також треба говорити, тому що вартість виходжування таких дітей сьогодні і в світі, і в Україні вартує тисячі в доларах, скажімо, є офіційна статистика, і до 100 тисяч доларів виходити дитину, яка важить 500-600 грамів, коштує дуже великі гроші. І тому так само і подальша реабілітація, відновлення потребують також і коштів, і саме головне бажання батьківського, які з розумінням поставляться до того. І повірте, що море прикладів у нас, коли такі надмаленькі дітки виростають і стають абсолютно нормальними, здоровими, успішними. Ходять в садочок, ідуть в школу. І, звичайно, в них є свої проблеми, але, знов-таки, вони нівелюються, і до 3 років частина дітей повністю нівелюється, навіть фізичний розвиток. Вже не скаже, що це дитина, яка народилась там 750 чи 800 грамів. Оля Степанівна, так звана імунізація недоношених дітей в європейських розвинутих країнах вже є досвід цього. Власне, якщо казати про нашу державу. В нашій державі так само є досвід і є відповідні документи, які говорять про те, що недоношені так само повинні бути імунізовані, як і доношені діти. Тобто недоношені не є протипоказом до імунізації. Вони повинні бути захищені вакцинацією згідно календаря щеплень. Єдине, що цей календар створюється індивідуально. Тобто щеплення ми починаємо тоді, коли дитина, як правило, досягає 2 кілограмів уже маси тіла, і стан її здоров'я тобто коли вакцинація не зашкодить здоров'ю. Але вакцинація безсумнівно є обов'язково. Існує таке медичне повір'я, якщо за дверима операційної чи кабінету виходжування таких маленьких недоношених діток залишити пінетки, то це буде символом того, що дитинка буде здоровою, вона випишеться в найкоротший термін і вдома їй зодягнуть ці пінетки. Символ дня передчасно народжених дітей – маленькі білі пінетки. Оля Степанівна, якщо казати про той колектив, який працює, дійсно цілеспрямовано працює над виходжуванням передчасно народжених діток, колектив Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні і ваша кафедра, зокрема? Ну, я хочу сказати, що в неонатології працюють люди, які відрізняються від всіх інших медиків, і відрізняє їх саме почуття відповідальності. І, скажімо так, я хочу, щоб правильно зараз мене зрозуміли, адже дуже часто батьки навіть не розуміють, коли сталася проблема під час пологів, і виїжджає наша бригада, яка активно сьогодні транспортує таких дітей із всіх пологових будинків області і міста, і
мама іноді ще, як кажуть, не відійшла там після наркозу, після кесарського розтину. Батько, знавши, що народилась дитина, вже може святкувати цю подію, так? А дитина в цей час вже їде в спеціальній машині з спеціальною бригадою реаніматологів, які до того, під час транспортування, надають їй необхідну допомогу. Далі це інтенсивна терапія, де працює за відділенням Константин Тихонович Берцун, людина, яка, ну, ось, віддана душею таким пацієнтам. І колектив, який він очолює, наших лікарів, анестезіологів, інтенсивістів, які все роблять для того, щоб такі діти були швидше стали, як то кажуть, на ноги. Потім другий етап – це відділення Діни Петрівни Сергети, де створені всі умови для того, щоб дитина доросла, доносилася, дозріла. Ну і, звичайно, дуже приємно, коли є розуміння керівництва. Тобто є адміністрація обласної дитячої лікарні, і головний лікар, і Василь Васильович Паненко, і начмет Моравська Оксана Аркадьевна, які щодня, Оксана Аркадьевна починає свою роботу з нашого корпусу, і п'ятихвилинка, потім ми всі разом, кафедра і лікарі, робимо обход в реанімації. Так, це неправильна назва, не реанімація. Ми не реанімуємо, ми проводимо інтенсивну терапію. Просто це сленг, який вже, з яким треба боротися. Тому колектив чудовий, колектив людей, які от не, ну, роблять все для дитини, що потрібно, і тільки потім батьки приїжджають і взнають, власне, що ось, ви знаєте, от ми те-те-те зробили. Хоча хтось з батьків, звичайно, повинен дати поінформовану згоду на те, що ми робимо. Але розуміння того, що відбувається, не завжди. Тому маємо особливі якості лікарі ці мають. Однозначно. Це особливі люди, які працюють щодень задля того, аби оце маленьке життя мало змогу подальшому стати успішною людиною. Ми були зі знімальною групою в такому відділенні. Те, що ми побачили і почули, хочемо показати телеглядачам. Крихітна Кіра важить 1 кілограм 200 грамів. Вага, яку набрала донечка, перебуваючи в обласному відділенні для недоношених дітей, неабияк радує маму Тетяну. Бо ж народилась, коли позначки були на цифрі 780. Уся в рожевому, в затишному кювезі, щодень адаптується до нового світу. Попри свій крихітний немовляльковий зріст, ці малюки чують, реагують на температуру, світло і, головне, відчувають присутність матусь. Діти дуже відчувають маму. У нас багато таких ситуацій, коли мама позитивно настроєна, коли мама має гарний настрій, коли вона вірить у те, що буде все добре, і діти краще лікуються. Це вже на протязі 28 років вже, ну, якби, такі спостереження достовірні. Якщо мама, ну, от ми дуже часто говоримо, не плакати біля кювеза, не показувати свої негативні емоції, бо діти дуже реагують, вони відчувають мам, і це також впливає на їх подальше здоров'я. В материнській душі розпач, біль, стурбованість. Проте підходити до кювезу, де лежить передчасно народжений син чи донечка, мусиш лише з посмішкою, ділиться Тетяна Терлецька. Перший день, коли мене перевели, то в принципі з реанімації, то ми, у нас такого контакту ще не було. Пройшло вже четверті сутки, що ми разом, то навіть вже знаю, коли я підходжу. Втрачати надію ніколи не можна. Потрібно боротися, тому що це дітки, починаючи з 24-го тижня, їх вже вихажують, тому все буде добре, і у них також. Присутність мам при виходжуванні передчасно народжених дітей обов'язкова, кажуть лікарі. Адже сильніше за мамині молитви, теплі руки і грудне молоко ліків немає. У кожному кювезі відповідна температура адаптована до ваги тіла малюка. Вологість – в режимі цілодобове лікувальне та слідкуюче обладнання. Відділення для недоношених дітей особливе. Тут виходжують маленьких пацієнтів з критичною масою тіла менше 1 кілограма. У цьому відділенні розмовляють майже пошумки. Умови виходжування таких дітей абсолютно наближені до материнських внутрішньоутробних. Оці маленькі пацієнти вже з перших секунд свого життя борються і чіпляються за життя, розуміючи величезну вагу і відповідальність цього. Технології виходжування діток у Вінницькому обласному відділенні для недоношених такі ж, як і в усій Європі, ділиться його завідувачка Діна Сергета. Відділення, яке очолює, краще в Україні. Малюкова смертність тут найнижча в державі. Фінансово таких пацієнтів, яких нині в суспільстві називають передчасно народжені діти, витратно виходжувати в усіх розвинених країнах світу, а в нашій і поготів.
актуальный этот вопрос в нашей стране. Мы постоянно сталкиваемся с тем, что нам не хватает оборудования современного. То есть да, мы знаем, как выхаживать детей, мы знаем, как их лечить согласно международным стандартам, но это невозможно сделать без того, что постоянно должен обновляться наш парк медицинского оборудования, включая и современные кювезы, которые позволяют выжить детям с весом от 600 грамм. Питання до лікарів, чому ж дитина народилась передчасно – одне з найпоширеніших від батьків. Це так званий мультифакторний випадок, на який могли вплинути генетика, хвороба матері, поганий розвиток плоду, стрес під час виношування. У кожної мами, яка зі своїм немовлям у цьому відділенні, своя душевна трагедія. Лечение ребенка, родившегося раньше срока, оно не заканчивается с момента выписки из стационара. Это такая кропотливая и такая шаг за шагом работа как медиков, так и семьи. И от того, насколько семья будет воспринимать эту ситуацию так, чтобы мы работали в тандемі, от этого будут и лучшие результаты. Цим неймовірно маленьким пацієнтам до виписки ще далеко. За медичними стандартами мають набрати вагу не менше 2 кілограмів. Відтак у відділенні перебувають від 2 тижнів до 3 місяців. Нині медицина пропонує нові методи в їх лікуванні, які в подальшому сприятимуть розвиткові повноцінної здорової дитини. У мене було 2 важкі хвороби – гістоз і преклампсія важкого стану. Наслідок хвороби з'явився і РТМ «Консвіт». Ну і з 30-го числа ми боремося за його життя разом з лікарями тут, у дитячій обласній лікарні. Ми народилися з масою 990 грам. Зараз у нас вже трошки результат є за невеликий термін, вже кілограм 163 грами. Ми з кожним днем набираємо і набираємо. І надіємося, що буде все краще. Оля Степанівна, якщо казати про проблеми передчасно народжених діток, якими вони є? Ну, в першу чергу, це глибока морфофункціональна незрілість. Чим раніше народилася дитина, тим більше її органи і системи не готові до існування поза материнським організмом. І на тлі такої незрілості виникають проблеми, в першу чергу, з диханням. Оскільки функціональна здатність легень самостійно забезпечувати організм киснем і газообмін здійснювати, вона формується десь тільки в 34 тижні вагітності. І всі діти, які народжуються раніше, вони мають так званий респіраторний дистрес-синдром, тобто це серйозне захворювання, яке сьогодні успішно лікується. Однак для того, щоб з ним справитись, потрібні апарати штучної вентиляції легень, які досить є дороговартісними. Для цього потрібні апарати так звані неінвазивні вентиляції, CPAP так званий. Для цього потрібні препарати сурфактанту. Всі ці технології надання допомоги є достатньо дороговартісними. І якщо, скажімо, от препарати сурфактанту сьогодні держава закуповує за бюджетні кошти і всі діти до 1000 грамів забезпечені за державний кошт такими ліками, то апаратура морально виснажується, і, повірте, наші апарати не виключаються 24 години, 7 днів на добу, 365 днів. Ми це тому, бачимо, звичайно, за знімальні групи. Тому, звичайно, вони рано чи пізно потребують ремонту і потребують заміни. І ось тут виникають проблеми, тому що в країні, звичайно, зараз є серйозні проблеми, і війна, і академічні. Тобто це є проблема, тому що у нас апарати виходять з ладу, і, ви знаєте, для лікаря завжди величезна проблема дати відповідь на питання, а кому ж надавати допомогу? Ми ж, знаєте, не можемо брати на себе функцію Всевишнього. Цифри є цифри. Якщо сказати, скільки в Україні коштує виходження одного такого передчасно народженого малюка? Ну, я вам скажу, що ми на кафедрі таке дослідження проводили, і найменші діти сьогодні вартують до 10 тисяч доларів в стаціонарний період. Це амортизація апаратури дороговартісної, яка коштує сотні тисяч доларів. Це найдешевше – це послуги медперсоналу, тому що у нас дуже маленьку зарплатню мають медики. А ось ліки і амортизація апаратури, кисень – все це коштує гроші. В кювезі, в якому знаходиться така дитинка, повністю умови наближені до внутрішньоутробних материнських. Так. Наскільки це є важливо і вартість такого кювезу – це ж не дешево? Ну, це так само, це 10 тисяч приблизно доларів. Ну, на жаль, закупки йдуть за кордону, тому що вітчизняна промисловість сьогодні не виробляє таку апаратуру, але разом з тим без інкубатора, хорошого інкубатора, якісно сьогодні неможливо просто вирішувати такі проблеми.
Ось. І, звичайно, технології виходжування таких дітей постійно удосконалюються. І те, що, скажімо, ми могли раніше, сьогодні ми можемо значно краще робити. І зрозуміло, що якість виходжування, наслідки суттєво поліпшуються. З іншого боку, з'являються інші проблеми. Чим менші діти нас виживають, тим більше проблем. Ми бачимо інших, скажімо, от проблема з легенями. Якщо ми успішно зараз лікуємо дистрес легеневий, виникає бронхолегенева дисплазія, хронічна патологія. Патологія, яка цих дітей іноді місяцями вимагає підтримки дихальної. Ну і на другому місці це ураження нервової системи, оскільки знов-таки вона незріла нервова система, важко переносить передчасні пологи, і можуть бути і крововиливи мозок, і можуть бути гіпоксичні ураження. Тобто серйозна проблема. Знов-таки, сьогодні ми маємо технології, які дозволяють і запобігати, і допомагати таким дітям потім, хоча не всім. І статистика, наша статистика, яка корелює з світовими даними. Якщо ми візьмемо дітей до 1500 грамів, то ми зберігаємо життя 96% таких дітей. Тобто це дуже гарний показник, про який, 10 років тому ми могли лише мріяти. Якщо це мова йде про дітей до кілограма, то це біля 50%. Тобто кожна друга дитина має шанс вижити, одужати. І кожна друга з тих, що одужали, може мати абсолютно нормальний стан здоров'я. Тому є ось такі наслідки наші. Я вже навожу ті дані, які ми досліджували. Ви часто спілкуєтесь на різних конгресах, симпозіумах зі своїми колегами з-за кордону. Чи можна сказати, що сьогодні вінницькі лікарі працюють за стандартами, як і їх колеги європейські? Так, звичайно. Ми останніми роками беремо активну участь в європейських симпозіумах. Причому ті дослідження, які ми проводимо, є цікавими для лікарів європейських. Ось в вересні я мала честь представляти Україну в Норвегії на Європейському конгресі педіатричному, де була наша доповідь якраз присвячена проблемам дуже маленьких дітей, дуже недоношених. Минулого року ми в Польщі представляли результати наших досліджень, ще рік тому у Франції, в Емвіньйоні. Тобто в нас є можливість відверто говорити про те, що сьогодні ми працюємо на хорошому світовому рівні. Якби ще трошечки більше коштів держава могла вкладати в наш фах, то було б зовсім. А якщо казати добре про рівень, як би там не було, це є теж рівень летальності серед таких діток, Ольга Степанівна. Україна в яке місце посідає? Або ж чи не пасемо ми передніх за рівнем летальності таких дітей? Ну, я думаю, що про передніх ви говорите іронічно. На жаль, у нас гірші показники, звичайно, ніж на Заході. Ось, але, знов-таки, тут питання того, скільки ми можемо в це вкладати коштів. Це, тобто держава, на жаль, дуже пов'язані речі. Момент. Дуже пов'язані речі. Якщо у нас найкращі апарати є, ми найкраще працюємо. Якщо сьогодні вони виходять з ладу і немає на чому працювати, то про що можна говорити? Тому це серйозна проблема, яку держава вирішує поки що не на 100%, скажімо так. Оля Степанівна, чи можна твердити, що жодна родина, на жаль, не може бути застрахована від передчасних пологів? І що тут запускає механізм оцих передчасних пологів у жінки, крім тих факторів, які ви вже назвали? Хочу сказати, що цей день, 17 листопада, він в світі недаремно був декілька років тому впроваджений. І цей день нагадує всім в світі про те, що такі діти є, що вони мають право на життя, що родини, які виховують таких дітей, мають право жити щасливим сімейним життям, ростити здорових діток. Оскільки все-таки це та категорія, де діти іноді стають інвалідами. Це та категорія, де діти іноді помирають навіть після того, як їх уже виписали з неонатального центру. І, на жаль, вони в групі ризику. І соціальні проблеми батьків таких, насправді, їм важко. Їм важко, тому що це стрес на початку, коли вони, як правило, не готові до того, що в них таке горе трапляється, коли народжується дуже хвора і дуже маленька дитина.
Потім вони повинні багато тижнів, іноді багато місяців провести в лікарні разом з цією дитиною. Тобто треба мати велику моральну силу для того, щоб разом з нами допомагати цій дитині одужати. Ну і потім, на жаль, і часто батьки таких, в таких сім'ях шукають легшого хліба, легшого життя, і мати змушена сама ростити таку дитину. Ось. Ну, але ну, це не тільки українські проблеми, це, на жаль, є проблемою всесвітньою. Якщо взяти стандарт того, хто краще адаптується до життя в рівні того, хто краще виживає, дівчатка чи хлопчики? Ну, тут, знов-таки, статистика – це дуже чітка наука, і краще виживають дівчатка, однозначно. І потім так само, хоча народжується більше хлопчиків, тобто природа ну, настільки передбачлива, що народжується більше хлопчиків, потім серед хлопчиків більше таких несприятливих наслідків. Ось. І ну, є тому певне пояснення, якщо цікаво. Звичайно. Все-таки це пов'язано з генетикою. Це пов'язано з тим, що так, генетично запрограмовані спеціальні хромосоми, які відрізняють жіночу стать від чоловічої. І ось подвійна X-хромосома якраз ось дає дівчинці більше шансів, скажімо, при поломці однієї хромосоми все-таки задіяти іншу. Ну, це я примітивно розповідаю про це, але це дуже цікавий напрямок, який зараз гарно досліджується в світі, і ми чекаємо, що буде ще більше пояснень цьому феномену. Але дівчата краще виживають. Якщо трапляється, на щастя, так, що дитинку майже доношену вже з масою тіла до 2 кілограмів або ж 2 і трішки виписали з неонатального центру, до чого треба родині бути готовою, коли дитина потрапляє в домашній соціум? Ну, в першу чергу, треба пам'ятати, що ми виписуємо здорових дітей. Тобто ми виписуємо тих дітей, які потребуватимуть звичайного догляду. Тобто купання, прогулянки на свіжому повітрі, грудне вигодовування. І хочу сказати, що біля 50% таких малесеньких дітей виписуються з наших відділень на грудному вигодованні. Просто іноді це стіжене молоко, але все-таки ми багато над цим працюємо. І мами розуміють, що грудне молоко для таких дітей є дуже важливим. Ну, проблеми з харчуванням можуть виникати, тому що все-таки в половини дітей грудного молока немає, і вони потребують ну, дороговартісних сумішей, спеціальних для недоношених дітей, тобто ці діти мають отримувати спеціальне харчування. І навіть збагачувати грудне молоко сьогодні ми пропонуємо мамам, які ну, можуть, скажімо так, собі це дозволити. Це така гарна технологія, яка сприяє тому, що дитина далі буде розвиватися і рости здоровою, і фізичний розвиток мати, і розумовий, і такий, як доношені дітки. Наскільки критичним є перший рік життя таких діток, Ольга Степанівна? Чи часто вони хворіють респіраторними або ж іншими хворобами? Як вони в подальшому взагалі почуваються? Як навчаються в школі? Це ж не відстаючі діти обов'язково. Ні. Сьогодні в світі накопичено дуже цікавий матеріал, науковий, я зараз говорю як науковець, і є переконливі дані про те, що ці діти, які виписані, які виходжені і успішно прожили перший рік життя, вони дуже швидко, до 2-3 років, нічим не відрізняються від доношених дітей, йдуть в школу разом з своїми ровесниками, і є дані про те, що вони отримують вищу освіту, ці діти, абсолютно не рідше, ніж доношені діти. Тобто вони так само успішні після отримання освіти, здобутті фаху і подальшому. От. Ці діти, які мають хронічні проблеми, звичайно, вони не можуть так успішно рости, розвиватися, вони потребують ще підтримки медичної і великої дуже підтримки батьків. Але так само проходить трошки більше часу, іноді це 5 років, але ці діти поступово так само доганяють своїх ровесників. Маленькі історії життєві розкажіть нашим телеглядачам, якою була дитинка з найменшою масою тіла, яка сьогодні повноцінним є членом українського суспільства. Вона виходилася завдяки професійності лікарів в Вінницькому обласній клінічній лікарні. Ну, я не буду називати прізвище, тому що ми без згоди батьків не маємо права це робити, але це був хлопчик чи дівчинка? Це був хлопчик. Хлопчик. Це був хлопчик, який має сьогодні вже 4 рочки, який народився з масою тіла 560 грамів. І... Якщо уявити, це долонька. Так. Це долонька. Це ось дитина, яка вміщається на долоні. І є такі фотографії, коли обручку вдягають на плече дитині, тобто товщина плеча така, як товщина пальця, на якому
обручка є. Ну і, звичайно, було багато дуже проблем, таких, які у всіх цих діток є. Ось. І це були проблеми такі середньої важкості і важкі. Тобто тут насправді дуже багато зусиль і лікарі приклали. Він народився в центрі матері і дитини, потім був переведений в обласну дитячу лікарню. І сьогодні ми бачимо іноді цього гарного малюка, який дуже розумний, який не тільки в садочок загальний ходить, але ще й ходить в школу таку сучасну, де займається розвитком таких дітей. Він блискучі результати просто демонструє. Я дуже рада і хочеться, щоб всі наші пацієнти були такими ж. Але батьки дуже займалися цією дитиною, батьки дуже були зацікавлені. Це постійна робота батьків? Так, так, так. Постійна і до сьогоднішнього дня. Тобто вони знають, що дитиною треба займатися. І коли це розуміння приходить, тоді зусилля медиків і батьків дають разом гарний результат. Наскільки оптимізм матері, сила віри в те, що все буде добре, якось так акумулюють оці процеси виходжування, що дитина швидше набирає вагу і от чіпляється своїми кволими ручками за життя? Діна, ви дуже гарне питання задали, просто надзвичайно важливе питання. Справа в тому, що це важка проблема. І якщо я сьогодні з усмішкою розказую і стараюсь оптимізмом своїм ділитися, повірте, що для батьків це надважка проблема. І вони часто відчувають почуття провини, вони шукають, чому так сталося. І потім це, ну, я вам скажу, перебування в стаціонарі впродовж навіть місяців, не тижнів. Це також важке випробування. І потім постійний страх за те, що буде з дитиною, чи вдасться з тим справитись. Тобто мама особливо, вона на першому плані, і мамі потрібно мати дуже велику силу волі. І ми, звичайно, стараємося всіляко підтримувати в батьках такі саме почуття. Хоча, скажу, і нам нелегко. Тому що є певна проблема, якщо дитина має серйозні проблеми з здоров'ям, от скажіть, будь ласка, ми повинні про це батькам говорити. Безумовно. Ми ж не маємо права замовчувати ці речі. І коли така інформація озвучується, звичайно, ну не всі її сприймають радісно, зрозуміло, тут нема чому радіти. З іншого боку, ну це не означає, що ми байдужі чи що ми хочемо погано. Ми дуже хочемо, щоб ці діти, не менш ніж батьки, були здоровими і успішними. Бувають в житті дива. Траплялося ж так у вашій практиці, Оля Степанівна, що здавалося б, у дитинки стільки проблем. І ви десь глибоко в душі ховали цю думку, але вона переслідувала день за днем, що, на жаль, не зможемо ми виходити таке немовля. І траплялось диво. Дитинка виживала. Так, Діна, але це диво трапляється тоді, коли ми робимо все, що ми повинні робити. Так. Які тут фактори спрацьовують в позитив? Тобто, ну, такий результат, можливо, з сторони він виглядає так, що це диво. Насправді, розумієте, ми, незважаючи на прогноз, є таке медичне, не дуже хороше слово, прогноз, коли ми мусимо прогнозувати, що буде далі. І от іноді цей прогноз є несприятливим. І несприятливий прогноз не означає, що ми так складаємо руки і перестаємо щось робити. Тобто, ну, лікарі роблять все, що потрібно, незважаючи на те, що прогноз може бути поганим. І ось тут складна ситуація, коли ми говоримо про це, і потім виявляється, що, ну, сталося диво. Насправді, це медичне диво, підтверджене вашою роботою. Насправді, все-таки це наші спільні зусилля. І дуже добре, коли батьки нас розуміють і допомагають нам, а ми робимо все, щоб допомогти їм. Тема сьогоднішньої нашої розмови непроста, але ви правильно сказали, Ольга Степанівна. З оптимізмом ми говоримо про це, тому що це саме те, що заряджає матерів, які таких діток виходжують, родин, в яких народжуються такі дітки, позитивом. А позитив інформує подальшу гарну інформацію. Ваші побажання всім вашим колегам, всім тим, хто був вашими пацієнтами, хто є сьогодні ними. Я дуже люблю неонатологію. Я дуже люблю неонатологів. Я 35 років свого життя присвятила тому, щоб наші маленькі пацієнти не тільки виживали, але ще й були здоровими, щоб вони були щасливими і приносили радість батькам, і щоб наше суспільство було здоровішим завдяки нашим зусиллям. Це
можливо тільки завдяки величезній праці гарного колективу, який у нас в нашому регіоні, в нашій області створився. У нас біля 70 неонатологів, всього-навсього. Тобто це за кількістю, мабуть, найменш чисельна категорія лікарів, але всі ці люди характеризуються відданістю, вони готові сидіти на роботі стільки, скільки треба. Вони готові, ну, навіть шкодячи своїм домашнім, все-таки нести добро, вкладати свої знання і досвід в те, щоб наші пацієнти були здоровими і щасливими. Не даремно професію лікаря, особливо професію лікаря-неонатолога, називають професією саможертовності. В таку професію йдуть не випадкові люди. Від усіх тих, хто сьогодні має можливість бачити це життя, вам велика вдячність, Оля Степанівна, і всьому тому колективу, який працює під керівництвом вас, як завідувачки кафедри, і в дитячій обласній клінічній лікарні. Це був телепроект «Лінія здоров'я». Сьогодні ми говорили про Всесвітній день передчасно народжених дітей. Кажуть, надія на одужання – це майже одужання. Нехай щастить, любіть це життя. І вірте в нього.